щодня розповідають чужі історії, а тепер самі стали героями інтерв'ю. Книгу про прикарпатських журналістів у режимі онлайн презентували у Прикарпатському університеті. «Поміж текстом» – так називається видання, яке підготували студенти спеціальності журналістика. Вони записали 58 інтерв'ю з репортерами різних видань Івано-Франківщини. Все про фах, досвід і курйози. Ірина Михальчук, студентка третього курсу, навчання поєднує із роботою на телеканалі. А тепер ще й спробувала себе у ролі упорядника книги та записала декілька інтерв'ю зі старшими колегами, які увійшли до збірника. Для мене, як для студентки-журналістки, це дуже великий досвід, оскільки кожна історія, думка, ідея – це урок, з якого ти щось занотовуєш собі на майбутнє. Такі дуже цікаві інтерв'ю, що хочеться перечитувати знову і знову. Наскільки ти думаєш, як це круто, як це класно бути журналістом, і ти не сумніваєшся в своєму виборі. Тренінг для майбутньої професії – так називають підготовку книги викладачі. Кажуть, студенти навчилися працювати у команді та відточили навички, які знадобляться їм у роботі журналіста. Всю роботу вони виконували самостійно. Створювали концепцію видання, шукали героїв, записували інтерв'ю та працювали з текстом. Хтось для когось є, можливо, і кумиром, хтось, можливо, боявся, але наважився прийти до відомих особистостей у сфері медіа, сфери Прикарпаття. Такий формат навчального процесу допомагає студентам спробувати себе і у ролі журналіста, і у ролі дизайнера, видавця, кореспондента, коректора, літературного редактора, фотокореспондента. Це вже друга книга, створена студентами. Поки що вона існує в єдиному екземплярі. Втім, невдовзі збірник видадуть тиражем у 100 примірників. Продовжувати видавничий проєкт в університеті планують і в наступному році. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.